Німеччина та Франція покладають відповідальність за знищення безпілотника місії ОБСЄ на Росію і підконтрольних їй бойовиків. Таку заяву опублікувала МЗС Німеччини спільно з офіційним Парижем. Країни рішуче засуджують збиття безпілотника місії 27 жовтня поблизу Нижньокринська. Зібрані докази свідчать, обстріл і знищення літального апарата сталися з вини Москви. Цей серйозний інцидент порушує мандат місії ОБСЄ, ухвалений усіма державами-учасницями. Німеччина і Франція наголошують, винуватці мають бути притягнуті до відповідальності.